Повторилося як фарс. За стилістикою 2014 року у Кремлівському палаці Путін проголосив анексію ще частини України. Він підписав так звані договори про вступ до складу Росії з захоплених українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і заявив, що відтепер їхні мешканці – громадяни РФ. Свої підписи під незаконними документами поставили колаборанти Денис Пушилін, Леонід Пасічник, Євген Балицький та Володимир Сальдо. У своєму зверненні Путін звинуватив Захід у гібридній війні проти Росії. Начебто той давно ставився до Росії як до колонії, а він хоче відновити якусь історичну єдність. Путін заявив, що Росія зможе захистити свої цінності у будь-який спосіб, а Україну закликав припинити усі бойові дії та повернутися за стіл перемовин. Рада Європи засудила спробу анексії, а США розширили санкції проти РФ. У чорному списку російські топ-посадовці та їхні родини. Про це оголошено у зв'язку зі спробою анексії 4 областей України. У списку з'явилися 14 юридичних осіб із російського військово-промислового комплексу, а також 278 членів російського парламенту за сприяння проведення Росією фейкових референдумів та спробі анексії суверенної української території. Крім того, Мінфін США додає 57 юросіб із Китаю, Вірменії та Білорусі до переліку організацій, які порушують експортний контроль США. Окремо Державний департамент запроваджує санкції проти членів сімей мера Москви Сергія Собяніна, який також є членом Ради безпеки Росії, та заборонив в'їзд окупанту Очур Суге Монгушу за катування українського військовополоненого. До того ж, президент США Джо Байден заявив, що Сполучені Штати нададуть Україні зброю, щоб вона повернула усі свої території. Де-факто ми вже пройшли свій шлях до НАТО. Президент Володимир Зеленський оголосив про подачу Україною заявки на пришвидшений вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Тепер це треба зробити де-юре, упевнений президент. Свої підписи під заявою поставили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та голова уряду Денис Шмигаль. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному, і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Російські окупанти мстяться цивільним українцям новими жертвами. Близько 7 ранку вгатили 16 ракетами зенітно-ракетного комплексу С-300 в районі авторинку біля траси Запоріжжя-Оріхів. Під удар потрапила гуманітарна колона. Вбито щонайменше 26 людей, ще 81 людина постраждала та госпіталізована. Серед них 3-річна дівчинка. Колона мирних жителів прямувала на окуповану територію, щоб забрати родичів і доставити харчі та ліки. Росіяни іскандерами вгатили по автопарку в Дніпрі. За даними начальника Дніпровської ОВА Валентина Резніченка, загинув 1 чоловік, охоронець підприємства. Ще 5 людей зазнали поранень. Пошкоджені 5 будівель на території АТП та 4 багатоповерхівки. Знищені та понівечені 1,5 сотні автобусів. У мене тут було 200 автобусів. То, що змогло виїхати сьогодні на лінію, що воно не згоріло, не понівечене, не розбите – 14. Ми тут усі як одна сім'я.
Тому вчора тут вивозили все, що могли. Усі вулиці були заставлені транспортом. На час завдання удару тут було там приблизно 70-80 людей. Це кінець зміни, коли з'їжджаються усі міські маршрути. Це ще час так вибрати. Буквально вот я лежу, и ударная волна проходит по мне. Я чувствую ударную волну, как все это через балкон выходит и прямо на меня. Первый взрыв был в точно таком же месте. Был легкий по сравнению с этим. То есть я спал, я проснулся не знаю от чего. 7 вибухів, щонайменше 2 з яких пролунали за містом, чули у Миколаєві. Росіяни 2 ракетами атакували житловий квартал. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич повідомив, що влучання було у верхній 10-й поверх житлового будинку. Загалом поранено 8 людей. На подвір'ї потрощені автівки, а рятувальники розбирають завали будинку. 8-й поверх. До всього Миколаїв та Одесу росіяни атакували іранськими дронами камікадзе. 5 із 7 шахідів знищили чи приземлили протиповітряні сили. Шанс помститися за Іловайський, знищити чимале угрупування ворога. Речник східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, що на Лиманському напрямку триває операція по оточенню російського угрупування. Під вогневим контролем Сил оборони фактично всі підходи та шляхи забезпечення ворога боєприпасами та живою силою. Біля Лиману росіяни більш укріплені, а підрозділи досить підготовлені, вмотивовані, зазначив Череватий. Але Генштаб та штаби на місцях переграли тактично. Наразі операція на етапі завершення оточення. Гармата! Постріл! Збройні сили вразили 5 командних пунктів росіян, кількадесят районів зосередження ворожої техніки та 6 складів. Окупанти натомість марно намагаються наступати на Донеччині. За даними Генерального штабу, ворожі потуги зосереджені в напрямку Бахмута, Авдіївки, Нью-Йорка та Первомайського. Окупаційні адміністрації тим часом поспішають роздати якнайбільше російських паспортів. В населеному пункті Токарівка Херсонської області окупанти попередили, що у разі неотримання паспортів Російської Федерації до 1 жовтня жителі підлягають виселенню та вивезенню за межі окупованих територій. В Херсоні окупанти виселили мешканців кількох гуртожитків для подальшого заселення військовослужбовців російських окупаційних військ, які прибули на посилення підрозділів на цьому напрямку. У Львові попрощалися з Рустемом Аблятіфом, кримсько-татарським бійцем, військовослужбовцем 24-ї бригади імені короля Данила. Він загинув на фронті, борючись зі зброєю в руках проти окупантів на Херсонському напрямку. Йому було 58 років. Після джаназі намазу з ним попрощалися жителі Львова, що зібралися перед ратушею. Серед них був і міський голова Андрій Садовий. Аблятіф був політичним аналітиком та юристом, учасником національного руху кримських татар. Він брав активну участь у помаранчевій революції та революції гідності як у Криму, так і в Києві. Після окупації Криму його родина переїхала до Львова. Рустем Аблятіф добровольцем боронив Україну на Сході, де неодноразово був поранений і брав участь в громадянській блокаді Криму. Після повномасштабного російського вторгнення знову зі зброєю в руках став на захист України. Місяць тому під час ротації він досяг своєї давньої мети – став доктором наук, успішно захистивши дисертацію. Кожен, хто підняв зброю проти істини, піднімає її на свою погибель. З такими словами імама Шаміля звернувся президент України Володимир Зеленський до народів Кавказу. Він закликав їх боротися за свою свободу і незалежність. Своє звернення Зеленський зробив у Києві біля будівлі, де у 1860-х роках жив імам Шаміль. Как видите, Украина умеет чтить ваших героев. Мы сохраняем память о тех местах,
которые соединили культуры наших народов. Это самый центр нашей столицы, одного из сотен украинских городов, против которых российская власть направляет ракеты, бомбы и войска. Кавказ знает, что это значит. Кавказ это видел. Зеленський нагадав, що близько 60 тисяч російських солдат вже загинули в Україні. І може загинути ще більше, тому що Україна бореться за свою землю і за свою свободу. А народам Росії ця війна не потрібна. Вам не называют это число, вам врут, что погибло якобы около 6 тысяч. 58,5. Вот в чем правда. Все они погибли из-за того, что эту войну захотел один человек. Только один, которому служат многие. Народы Кавказа, все народы на территории России, у вас нет ни одной причины, чтобы быть среди этих многих, кто все еще служит тому одному, кто хочет этой войны. Вы не должны погибать в Украине. Ваши сыновья не должны погибать в Украине. Нет у вас такой обязанности и такого долга. Влада Росії заганяє людей у злидні та кредити, залякує репресіями та отруює пропагандою, аби відправляти їх на війну. Зеленський упевнений, що росіяни зможуть це змінити. Никто не должен участвовать в позорной войне. Дагестанцы не должны погибать в Украине. Чеченцы, ингуши, осетины, черкесы и любой другой народ, который оказался под российским флагом. Всего почти 200 разных народов. Вы знаете, кто отправляет их в Украину. Тот, кто отправляет, он и хочет их сделать грузом 200. Вы можете это изменить. Нужно только понять, кто действительно для вас символ, кто для вас герой, кто гордость вашей истории, а кто просто хочет вами воспользоваться. Боритесь, поборете. Поранення, півроку в окупації та операція з переходу на вільну територію України. В Головному управлінні розвідки розповіли, як вдалося повернути 3 морпіхів. Розвідка дізналася, що 2 чоловіків та жінка, бійці бригади морської піхоти, переховуються в окупованому місті на сході України. В березні у боях 2 воїнів дістали поранення. Відтак група не могла повернутися на вільну територію. В 3 морпіхи переховувались в окупації та упродовж півроку протримались завдяки патріотизму місцевих жителів, які допомогли ліками та харчами. Наприкінці вересня, коли українські військовослужбовці змогли самостійно пересуватись, була відпрацьована оперативна комбінація для їх евакуації. Придбано автотранспорт, розроблено основний та запасні маршрути руху і відповідна легенда. 25 вересня захисники через блокпост перетнули лінію зіткнення та благополучно повернулись до контрольованої Україною території. Наразі військовослужбовці проходять реабілітацію. В подальшому захисники планують повернутися до своїх частин, аби продовжити військову службу.